Ми помолимося за слово, яке перед нами. Господь, ми дякуємо тобі за честь і за привілей сьогодні бути в твоєму домі. Ми дякуємо тобі за те, що Твоє Слово живе і діюче, і воно міняє мислення, воно одновлює нас і направляє. І ми просимо, хай сьогодні воля Твоя буде звершена на цьому місці, як Ти це запланував на небесах. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, браті і сестри, радий усіх вітати, радий сьогодні можливості служити. В цей прекрасний день Радий вітати тих, хто дивиться нас онлайн. Можливо, хтось буде дивитися служення в записі. Хай Бог благословить кожного сьогодні. І е, одразу, так як у нас сьогодні не просто проповідь, а можна сказати, тематичне вчення. Я хотів би перейти до ключового місця з Божого Слова в посланні до Єфесян, четвертому розділі з 22-го вірша, написані такі слова. Я думаю, вони будуть на екрані. Ви зможете побачити їх там. Треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався Духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою в праведності та святості істини. Тому, відкинувши неправду, кожний говорить своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві і не давайте місця. Дияволові. Чи можемо ми цю останню фразу сказати хором? Давайте спробуємо: не давайте місця дияволові. І назва нашої сьогоднішньої проповіді: Вийде звідси розбійник. Вийде звідси розбійник. Думаю, дехто з вас одразу пригадав, кому ці слова належать і в якому контексті вони прозвучали. І тут, можливо, в когось одразу, як у старому жарті, піднялися внутрішні тривоги, переживання. Знаєте, як сидять на Одеській вулиці чи в парку двоє похилого віку людей і так сидять мовчки, спостерігають, як листя з дерев падає, сонечко світить, і раптом один важко-важко зітхає. Інше дивиться на нього і мовчить. Потім той знову через хвилину важко, важко зітхає. Той поглянув на нього і далі мовчить. Ще хвилина, той знову так важко, важко зітхає. Другий не витримує і каже: ну досить вже, досить. Що ти все про політику і про політику? Тому, друзі, хто напружився від назви проповіді, давайте ми зробимо дуже просто: ми вдихнемо глибоко і видихнемо. І більше ні слова про політику. Тому що насправді я хотів би скористатися цим образом, образом розбійника. В іншому значенні, Боже Слово говорить нам про те, що Христос прийшов, щоб дати нам життя і життя з надлишком, а диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Христос дає життя. Диявол обкрадає, Христос дає життя, диявол убиває, Христос дає життя, життя з надлишком, а диявол він забирає найкраще, що в нас є, і нам шкодить. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми проаналізували своє життя і подивились, чи не дали ми місце дияволові в якихось сферах, зокрема, так як у нас місяць матеріального благословіння в матеріальній сфері нашого життя. І щоб ми, подивившись на це все, могли сказати сьогодні разом: вийде звідси розбійник, забирайся геть, ми не погоджуємося на те, що ти будеш руйнувати наш внутрішній мири і спокій, наші відносини і, в тому числі, фінансову сторону нашого життя. Ми, звичайно, не зможемо розібрати усі спокуси, які диявол для цього використовує, але, говорить Боже Слово, нам відомі його задуми, і ми поглянемо хоча б на деякі. І про першу спокусу, яку диявол використовує, щоб зашкодити нам в матеріальній сфері. Ми читаємо в першому Тимофія 6 розділ з 10 вірша. Відоме місце. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому, деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Наслідок грошолюбства великі страждання. Отож, грошолюбство, спокуса номер один. Я думаю, ви пам'ятаєте, що сказав Христос у Нагірній проповіді. Він сказав, що людина не може служити двом панам, двом господарям. Або одному буде догоджати, а іншим нехтувати, або одному буде служити, іншого зненавидить. Не може, так говорить Христос, служити Богу і чому? Мамоні. Зверніть увагу: є багато гріхів, які в наших очах виглядають серйознішими: вбивство, перелюб, подружня зрада, блуд. Однак Христос нічого із переліку гріхів не протиставив самому собі і Богові, окрім служіння мамоні або, можна сказати, грошолюбстві. В російському перекладі сказано корінь всіх зол срібролюбі. Чому це так важливо? Справа в тому, що питання грошей насправді це не питання грошей, це не питання матеріального достатку, це не питання нашого майна, це питання нашого серця. Тому що гроші вони тільки відображають, що відбувається всередині. Знову ж таки, сам Ісус сказав про це, де буде скарб ваш, там буде і серце ваше. Тому можна багато розказувати про те, як ми любимо чоловіка чи дружину, але за все відповідає хі, срібло. Можна багато говорити, як ми цінуємо своїх дітей, але за все відповідають наші е, інвестиції в них, наше фінансування, наше благословіння. Можна говорити, як ми сильно любимо Бога, але. Це буде видно з того, куди йдуть наші фінанси. І, звичайно, я розумію, що ми торкаємося непростої теми сьогодні, і нам потрібно в цій темі бути е, виваженими, збалансованими, адекватними. Але я говорю про надмірність. Я говорю не про те, що нам потрібно просто звертати увагу на фінанси і дійсно шукати добробуту. Це нормально. Ми говоримо про надмірну прив'язаність до матеріальних речей. Надмірна прив'язаність, ось це грошолюбство, воно приведе нас до страждань. Чому? Тому що, друзі, рано чи пізно, все, що в нас є матеріальне, воно від нас буде забрано. Воно буде забрано як мінімум тоді, коли прийде час нам відходити з цього життя. І протягом життя також в процесі буде чимало ситуацій, коли ми щось будемо втрачати. І якщо не доведе Боже, наше серце буде до цього приліплено, о, як це буде складно, о, як це буде важко! Я часто приводжу в приклад історію, як одна дуже багата жінка. Вона настільки любила свій гардероб, свої прекрасні плаття, що помираючи, вона попросила, щоб до неї привезли буквально такі вішалки. Ці всі конструкції, вона вже лежала перед смертю, але так хотіла відчути на дотик, як шелеститься матерія, як шелестить тканина. І вона помираючи взяла своє улюблене плаття в руку, померла, пальці звело спазмом. І потім для того, щоб її поховати, не могли витягнути цю тканину і мусили вирізати просто по периметру її руки і так і похоронили цим шматочком матерії. Ви знаєте, друзі, нічого собою в могилу не забереш. Ото максимум, що шматочок матерії дай то, що на тебе одягнуть. Нічого не забереш. Але знаючи, що ми рано чи пізно все втратимо, наскільки важливо протягом життя не приліплятися до цього серцем. Інакше великі страждання, біль, розчарування. І проблеми. Хотів би показати одне важливе відкриття. Воно настільки просте, що здається, очевидне. Верніть, будь ласка, ось цей текст знову на екран. Перепрошую, Перше Тимофія 6:10. Адже коренем всього зла є грошолюбство, віддавшись, якому деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Зверніть увагу на слово віддавшись. Я ніколи не звертав на це увагу, доки воно просто не висвітилося, не кинулося мені в очі. Питання грошолюбства в тому, що ми йому віддаємося. І для того, щоб не бути рабом грошолюбства, рабом срібролюбства в російському перекладі, нам дуже важливо просто віддатися Богові. Ти не зможеш не віддатися Богові. І при цьому залишитися в нормальному стані. Грошолюбство, мамона, витіснить, забере твою увагу, стане твоїм ідолом. Єдиний спосіб не віддатися грошолюбству це віддатися Богові. І наступне: ти не можеш віддатися Богові, нічого Богові не віддаючи. І тому я хотів би сказати дуже важливу річ. Знову ж таки, ця тема дуже чутлива, але все ж таки, я хотів би нам сказати: десятина і пожертви, і наша можливість жертвувати віддавати Богові. Це єдині ліки від грошолюбства, яке оволодіє нашим серцем і мамоне, яка нас поглине. Не віддаючи Богові, ми так чи інакше вскотимося в цю небезпечну і серйозну крайність і приліпимося серцем до матеріального. Бо кожен раз, коли ми беремо якусь частинку свого надбання і відділяємо її, щоб віддати. В цей момент ми показуємо, Бог, ти для мене важливіший за гроші, ти для мене важливіший за фінанси, ти для мене важливіший за те, що я маю. Я тебе вшановую, я тебе визнаю. І ми наносимо по духу мамони, по духу грошолюбства, удар і таким чином перемагаємо в своєму житті. Ви скажете, скільки віддавати? Бог встановив дуже простий, мінімальний поріг. Це 10%. десятина. І плюс хоч одна копійка, більше пожертвувань, сіяння і так далі. Чому це так важливо, друзі? Для українців це, як правило, викликає таку засторогу. Я пригадую, якось один чоловік прийшов до храму, хотів з кимось поговорити. Знаєте, такий обдертий, пахне від нього не дуже добре. Випивши, прийшов, говорить, хочу поговорити з кимось священнослужителем. Ну і я якраз був, ми з ним сіли. Він почав розмову не з того, що йому треба допомога. Він почав розмову не з того, що йому треба реабілітаційний центр. Знаєте, що він почав розмову? Він каже, здаюсь. Я говорю. В чому здаєтеся, Буду давати десятину. Я йому ні слова не говорив. Я дивлюсь на нього, і вибачте, як лікарі часом кажуть, а що ж з тебе взяти, кроме аналізів? Тож нема що взяти. Він каже, я ходжу повз вашу церкву кожен день. Мені не раз хотілося зайти. Ну як подумаю, що треба десятину давати, я говорю, так Бог тебе не заставляє давати. Ні, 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 ні. І, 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 ти мені не розказуй, я то знаю внутрі, що треба. Знаєте, отакий от от конфлікт. Є люди, які. Усвідомлюють, що потрібно. Але оця така, знаєте, їхня прив'язаність до матеріального, вона їх не пускає. Я завжди проводжу простий приклад. З українцями треба максимально просто розмовляти. На картоплі. Всі ми любимо картоплю, всі ми картоплюємо, то наш другий хліб. В дитинстві, коли батьки викопували картоплю, і ми їм допомагали, нас братом садили біля всієї викопаної картоплі, і ми мали поділити її на три купи. Перша купа то велика картопля, яку мали їсти потім люди. Тобто ми друга купа картоплі то така дрібна, як горох, трошечки більша, яку мали їсти свині. Ми так на неї казали: свиняча картопля. А третя купа картоплі на насіння. І якщо ми з'їли першу, то потім ми могли їсти свинячу. Варити її, там якось товкти, але що на насіння їсти було не можна. Чого? Бо як ти її з'їсиш зимою, то весною не буде що посадити. А як її не буде що посадити, то наступної осені не буде що зібрати. Не можна з'їдати всі 100% того, що Бог тобі дав. На картоплі українцям зрозуміло. На грошах не дуже, правда? Не можна з'їдати, використовувати на себе всі 100%. Чого? Бо ти таким чином загубиш своє майбутнє. А у випадку з фінансами ти ще й тим самим покажеш, що мамона володіє тобою, а не Господь Бог. Знову ж таки, я знаю, що знайдуться люди, які скажуть, що ти говориш про десятину, це закон старого заповіту, це закон Мойсея. Неправда? Десятина це не закон Мойсея. Десятина це універсальний принцип, який існував ще до закону Мойсея. Прочитайте про Авраама, який дав десятину Мелхіседеку, священнику. Прочитайте про Якова, який Богу віддав десятину задовго до Мойсея. Знаєте, з чим це подібно? Це подібно із сьомим днем, який, який треба проводити в спокої. Це дійсно закріплено в законі Мойсея. І десятина закріплена в законі Мойсея, і сьомий день закріплений в законі Мойсея. Але це принципи не закону, а принципи універсальні. Тому що, скажімо, сьомий день в спокої започаткував Бог задовго до гори Синай і Мойсея, він започаткував його, коли творив світ. І він вів цей універсальний принцип. Так, він в законі зафіксований, але він залишився з нами, і коли закон втратив свою юридичну чинність, і ми вже церемоніального закону не дотримуємося, ми вже перейшли у новий заповідь. Знаходяться люди, які кажуть, в новому заповіті треба давати скільки серце. Добре, але я ні разу не бачив, що в Біблії було написано, серце дає, має давати скупо. Сказано в новому заповіті, що той, хто сіє щедро, пожне як? Щедро, а той, хто сіє скупо, пожне скупо. Я ні разу не бачив, що норми старого заповіту в новому заповіті були ослаблені. Навпаки, в старому заповіті тебе засуджували за перелюб, а в новому заповіті Христос говорить: хто подивився, той вже перелюбствовав розумі. І я не вірю, що якщо в старому заповіті був мінімум 10%, то в новому заповіті Господь скаже, що щедро це менше 10%. Очевидно, що щедро це більше. Я вам скажу, друзі, що в моєму випадку е, ні разу за всі 28 років, що я з Господом, я отримав в різні відкриття, скільки пожертвувати. Ну ні разу Бог не сказав мені менше 10%. Ні разу. Відкриття більше були. Наприклад, на сьогоднішній день наша сім'я. Ми порахували, ми даємо Богові зараз або віддаємо за межі нашої сім'ї 30%. 10% десятина, плюс ще 10% друга десятина на будівництво великого залу, і плюс 10% ми маємо таку статтю, називається Благословіння інших. Посіяти в когось, благословити людину, в якої є зараз якась скрута чи переживання, можливо, привітати когось з ним народження. Це те, що йде назовні. Ми в нас є спеціальний конверт, куди ми відкладаємо ці фінанси. Тож тобто, на даний момент ми віддаємо 30%. Однак менше десяти Господь мені ніколи не давав відкриття дати. От більше було. Я пригадую такий випадок, не знаю, чи можна таке розказувати, ну, але ми ж в сім'ї. Можна я з вами, так як я поділюся, так щиро, наче ми сидимо за столом і їмо українську картоплю, да? знаєте, так, від душі. У мене був такий випадок декілька років назад, мій день народження припав на е, неділю. Я вже не пам'ятаю, що це був за рік, скільки мені було років, але коли в день народження мене викликали на сцену, подарували квіти, помолились за мене, то потім, після служіння, до мене почали підходити люди, щоб мене привітати особисто. І хтось потискав руку, говорив добрі слова, а хтось потискав руку, і там щось хрустіло. Я так раз дивлюся, а там щось захрустіло, його ще в кишеню можна положити, те, що захрустіло. Я раз в кишеню положив. І знаєте, ніколи, ні до, ні після мене стільки людей не вітало, і особливо так не наповнялась моя кишеня. І воно там, знаєте, накопичилося, вже з правої перейшов на ліву, вже потім перейшов на піджак, то теж є кишені. І вже такий, знаєте, стою задоволений, що так мене люди люблять, так мене хочуть привітати. І вже починаю в голові розподіляти ці гроші. Що ж мене привітали, поздоровили? І от я собі рахую, і в цей момент чую внутрішній голос. Он скриньку бачиш? Бачу, Господи. Все, що тобі сьогодні подарують, і не тільки сьогодні, а все, що тобі на цей день народження подарують, все віддай. Сказав, Господи, а можна хай вони не гроші дарують, а щось друге несуть? Друзі, я вам чесно говорю, мені стільки грошей ніколи в житті не дарували. Ні до, ні після. Вже роки пройшли, ні разу. І я стою, у мене серце, знаєте, в цей момент кров'ю обливається. А я вже ж напланірував. Я вже ж придумав собі. Я вже ж собі розрахував. Стою і вже не так вже радісно від того, що кишені наповнені, і що піджак трохи обвис, вже не так радісно. Знаєте, в той момент мені було непросто віддати. Я чесно вам скажу, я віддав. Я зібрав його все, віддав. Тому, забирай, Господі. А сам думаю, подожди, то це ж треба не Господу. Богові треба твої гроші. Він вирішив тебе, так сказати, обділити. Та ні, Бог, який створив всесвіт, Богом, який створив зорі, Бог, який створив золото, нафту, всі багатства світу, йому треба твої гроші. От він не мав що робити від вічних віків, сидів і думав, в такому то році треба буде забрати у колі гроші. От подарять йому на День народження, треба буде в нього гроші забрати. Ну смішно, друзі, смішно. Ясно, що Богу це не треба. Просто Бог бачив, що моє середенько почало туди хилитися. І стало до тих грошей приклеюватися. І Бог подивився на цей невидимий скотч, яким гроші почали обліпляти моє серце, і побачив: треба спасати хлопаку. Треба спасати, бо приклеїться, а потім щось станеться і він так буде розстроєний, будуть великі страждання. Я вам скажу, друзі, я зрозумів просту річ. Я не Богу віддаю. Я рятую самого себе кожен раз, коли жертвую. Я розумію, що Богу він не немає в цьому потреби. Але я маю потребу в тому, щоб визнавати, він мій Господь, і він керує моїм життям, а не мамона. Другий вид спокуси, про який я сьогодні хотів би сказати, і який також атакує нас дуже часто, це бажання швидкого багатства. Бажання швидкого багатства. І ключове слово швидкого. Дивіться, що написано в притчах, в 28 розділі, 20 віршем. Вірна людина багата на благословення. А хто поспішає розбагатіти? Той не уникне кари. Знову ж таки, поспішає розбагатіти. Біблія тут протиставляє вірність, тобто послідовність, системність, витривалість, посвячення в чомусь, ціну, яка має бути заплачена, і бажання розбагатіти швидко, тут і зараз, якомога скоріше, бо нема коли чекати. Знову ж таки, на превеликий жаль, ми до цього дуже падки. Сідаємо якось з моїм молодшим сином. Йому 12 років, сином моїм сідаємо дивитися е якесь відео на, в інтернеті. І хотіли подивитися фільм, здається. Ми часто дивимося разом. Це хороша практика, бо є можливість, навіть як щось не так, зупинити, обговорити, подискутувати. Ну, ми часто так робимо. І от сідаємо. Не можна включити фільм сьогодні в інтернеті, щоб тобі спочатку не розказали Ставки на спорт і все. І тебе вже трясе від ставок на спорт. Потім, значить, все, виграй лімон, лімон виграй. Ну, і, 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 і далі космолог! І ти відчуваєш, що тебе хочуть зробити космічним лохом, розумієте? І в мене малий сидить 12 років. Дитина в 12 років розуміє. Він каже: тату, кому вони це парять? Кому вони це пропонують? Тож всі розумні люди розуміють, що це кидалово. А я кажу, синочок, якби люди в це не грали, ніхто б ніколи б це не рекламував, бо це ж коштує грошей реклама. Значить, ведуться. Чого? А я поставлю, а я виграю. А я поставлю, а я виграю. Друзі, це обман і небезпека. Послухайте, є один простий принцип. Якщо, не дай Боже, ти виграєш, ти попався. Мені колись один мій знайомий розказував, він отримав зарплату, ішов додому. Тоді ще не було цього всього в інтернеті, цих онлайн-казино, були ці автомати, які називали однорукими бандитами. Він підійшов туди і вирішив поставити небагато, 50 гривень, здається. Він вирішив поставити 50 гривень і з першого разу виграв. Він подумав, якщо я стільки виграв, то тепер з цієї виграної суми можна вже так сказати, поекспериментувати. В мене ж раніше цих грошей не було, тепер є, тепер можна. Він почав ставити далі, далі, далі. І програв всі гроші, які виграв, програв всю зарплату. І вже навіть хотів позвонити комусь позичити, але прийшов додому вчасно схаменувшись. А знаєте, в чому спокуса? Коли ти програв, ти думаєш, ну оцей раз я виграю. І він мені розказував. Я кажу, думаю, а ну цей раз, а вдруг цей раз виграю. Ану, ще поставлю. Знов програв. Ану, ще поставлю. Знов програв. Біда і горе від бажання щось виграти і швидко здобути. Братє сестри, гроші треба. От Це така істина, вона коштує. Всі, всі, всі багатства коштує. От оцініть, її, як хочете. Ну це істина настільки проста і очевидна, і разом з тим настільки ціна, що я хочу її проголосити. Гроші треба не вигравати, а заробляти. Оказується, ми знаємо, правда? Але є друга проблема в цій сфері. Я сказав про ставки, усі лохотрони. Ну є друга проблема це коли ми хочемо гроші позичити. І тут теж бажання швидкого багатства, бо ти береш швидко. Я казав, колись пастор Пилип, береш чужі. І на час, а віддаєш свої, і назавжди. Швидко взяти. Тут навіть зі звичайними кредитами треба бути обережним. Ми часто це повторюємо: не закладати життєво важливе майно, не закладати квартиру в жодному випадку. Далі не. Планувати так, щоб якщо ти навіть будеш віддавати кредит, щоб це не перевищувало 30% твого бюджету. Бо якщо буде більше 30%, то, як казала моя бабця, будеш голий босий і в віночку. Все втратиш. І, і так далі. Навіть звичайні кредити, тут треба бути дуже обережними і бажано не залазити в них. Ну оці мікрокредити, швидкі гроші, це взагалі біда. Потім починається ну погоді. Бо ти підписуєш, мілкий шрифт не читаєш. Проценти там катастрофічні, і потім колектори в ролі вовка, а ти в ролі зайця. Послухайте, статистика, я знайшов спеціально. За цей рік, навіть не за цей рік, за перше півріччя 2021 року мікрофінансові організації видали понад 7 мільйонів швидких кредитів українцям. За півроку 7 мільйонів кредитів на суму майже 32 мільярди гривень. І вже на сьогоднішній день українці винні таким організаціям 15 мільярдів по просроченим кредитам. То вони 32 взяли, але вже 15 вже просрочили, вже не можуть віддавати. А чого? А там неможливо, бо постійно, постійно проценти на проценти, ріст, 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 ріст. ріст і ти взяв одне, а потім тебе обідрали, як липку. Оці швидкі гроші, це, це величезне горе і біда, друзі. І їх треба стерегтися, і від них треба втікати. А як мені треба, як мені хочеться. Недавно я чув один мій знайомий казав, каже, ми беремо гроші, нас, яких у нас нема, тратимо на речі, які нам насправді не потрібні, щоб вразити людей, яким до нас нема діла. Оце прямо про, про, про українців. І потім така біда. Ще один момент, дуже швидко скажу, але це теж важливо, нерозумні інвестиції. Ви знаєте, я не є фінансовим експертом, я не буду вам розказувати, що інвестувати, не інвестувати, але недавно я почув три поради від мудрої в цих справах людини. Три поради стосовно інвестицій. Досвідчений чоловік, дуже солідний бізнесмен, радив ці речі. Перше, він говорить, не інвестуйте, щоб швидко розбагатіти. І взагалі не інвестуйте, щоб розбагатіти. Чому? Інвестувати можуть ті, хто вже багатий, розумієте? А якщо ви думаєте, я вложуся і зароблю, то вас на, цьому, на цій неправильній мотивації надують. Вам запропонують, як в різного роду аферах, які виникали, в тому числі і паразитували на, на християнських церквах, вам запропонують баснословні відсотки. Ви порахуєте в голові, що це дуже вигідно, ви залізете туди, але таких відсотків не дає ні один банк. От розумієте, всі дурні, виродні, розумні. Ви туди залізли і думаєте, що ви станете багатим. І потім в кінці вас обікрадуть. Друге порада. Перше, не інвестуйте, щоб розбагатіти. Це не мудро, не можна інвестувати, щоб розбагатіти. Друге, не інвестуйте грошей, яких у вас немає. В жодному випадку не інвестуйте, позичивши ці гроші чи взявши в кредит. Знову ж таки, прикладів можу навести масу, коли люди позичали, закладали своє житло, потім оставалися без житла, вкладалися і їх кидали, і вони залишались без нічого. І третє: не інвестуйте в сфери, в яких ви нічого не розумієте. Якщо ви в цьому не знаєтесь, ви не розбираєтесь, ви довіряєте, що хтось, добрий дядечко чи тіточка, вони такі хороші, що вони про вас попіклуються. Вони в цьому знають і вони все зроблять. Слухайте, тут є велика небезпека. Інвестувати можна тільки, коли в тебе є якийсь надлишок. Далі ті гроші, які в тебе реально є, і вони тобі, можливо, з кишені випадають. І при цьому в сферу, в якій ти розбираєшся, це поради від, від, від фінансових, серйозних дуже людей. Знову ж таки, я не буду сюди лізти. Я скажу з духовної точки зору. Я задав Богу питання, казав, Господи, а чому на такі от різного роду афери, особливо з інвестиціями, оці всі лохотрони, дуже падки саме віруючі люди? Колись пастор Пилип, коли ми про це говорили, він каже: ну, бачиш, люди віруючі, вони в принципі схильні вірити. Вони відкриті, вони вірять Богу, і тут же разом десь між синів Божих прийшов сатана. І десь і проник, і завоював їхню увагу. І дійсно, це має місце бути. Але я побачив ще один цікавий момент недавно отримав це відкриття. Колись Мойсей піднявся на гору, і на горі Мойсеєві Бог відкрив, якою має бути Скінія. Пам'ятаєте цю історію? Бог йому показав, скинія Скінія має мати такий вигляд, золотий жертвенник, мідний, то має бути зроблено срібла. А де я на це все гроші, Господи, візьму? Скажи людям, щоб пожертвували. І дійсно, Скінія була побудована за те, що люди прийшли і пожертвували. Але в той самий час, коли Бог відкриває цей проєкт Мойсеєві на горі, що робить сатана? Він підбурює народ, і народ підбурює Аарона, і вони приходять і кажуть: зроби нам золотого тільця. А за що я вам зроблю? Де я вам золото візьму? Так ми тобі віддамо золото. Тепер подивіться це паралель. Те золото, яке могло би піти на Боже діло, диявол хоче заздалегідь вкрасти, обдуривши людей, повівши їх Цьому бажанні е, поклонятися золоту, цьому, давайте скажу так, срібло, золото, любству, він веде, якщо обікрасти і ці фінанси забрати. Я побачив, звичайно, потім ми на скинію і вистачило, і з надлишком було. Но цей принцип зберігається. Диявол обкрадає Божих людей. І якщо ви Божа людина, він буде старатись вас обікрасти, щоб менше осталося Господу. Розумієте? Щоб менше пішло на Божі проекти, на Боже Царство, на Божі задуми. Заздалегідь забрати це у нас. Тому ми з вами десь будемо постійно, ми в зоні ризику, бо диявол буде постійно до нас самі з спокусами приходити. І нам треба бути до цього готовими. Звичайно, я міг би піти зараз далі, і мені в рамках однієї проповіді не вистачає розказати про все. Тому наступних декілька пунктів я просто покажу на екрані. Покажіть, будь ласка, наступний слайд: біди, яким ми також можемо попасти, і від цього попасти великі проблеми. Заздрість! Знаєте, чому біда заздрості? Біда заздрості в тому, що ми з вами дивимося на те, що є в когось, а не думаємо про те, що Бог дав нам. Недавно я одізнався один наш брат, коли покаявся тільки. Він їхав на електричці, під'їжджав до залізничного вокзалу і каже, під'їжджаю, дивлюся з вікна електрички, а там парковка. І стоять такі круті машини. А я, дитя царя-царів, в електричці їду. І мені так гірко стало, каже, я подивився на ці машини, кажу, Господи, ну я ж твоє дитя, я ж твій син, Господи, ну чого в них такі круті машини, а я в електричці? І каже, чую тихий, ніжний Божий голос. І цей голос мені каже: синочок, ти спочатку на цю електричку, в якій ти білети навчись куплять, а то ти зайцем в ці електрички їдеш. Розумієте, в нього ще не здані ці екзамени, але він вже дивиться, як в тих, які вони круті, значить, позажиралися. Для чого тобі вони? Ти за себе подивись, але заздрість закриває себе, заздрість показує інших, які вони неправильні. А то, що я зайцем їжу, то таке, Господь простить. Друзі, хай Бог помилує нас від цього. Друге, лінь, е, наступна лінь. Я не буду теж на цьому довго зупинятись, але як часто, особливо віруючих людей, лінь маскується під таку велику духовність. Брате, чого ти не докладаєш зусиль, щоб вибратися з проблем? Откровення не було. Сестричко, чого ти Господь мені не показав? Знаєте, це мені нагадує ото, як тих папуасів приїхали до них на острів і кажуть, слухайте, а як ви живете тут, що ви їсте? А каже, он дерева, банани ростуть. І каже, і як ви їх збираєте? Та ні, каже, ждемо, коли буде вітер, і коли вітер, то банани вниз падають, а ми тоді їмо. Каже, добре, ну а як вітру немає. Каже, як вітру немає, то рік не урожайний. Оце, так, знаєте, у тих людей, які насправді ліняться, але в них не урожайний рік. Не час, не час весь час. Бо просто не хочеться докладати зусиль. Далі халтура. Я, до речі, не знаю, на третьому потоці в нас іноземці, я не знаю, яким халтуру перекладуть на англійську мову. От, але напевно знайдуть якийсь спосіб. Зробить як небудь. Коли ти робиш як-небудь, ти ніколи на цьому не збагатієш. Знаєте, а чому стіни такі тонкі? Та не переживайте, ми ще вам обоє поклеїмо. Я недавно чув, як двоє перевіряли е, товщину стін, звукоізоляцію. Один став в одній кімнаті, другий в другій. І каже: Миколо, ти мене чуєш? А він каже, Петро, де да я тебе почти що бачу. Такі стіни зробили, розумієте? Халтура, неякісна робота, кошмар. Не збагатієш ти на цьому. Це диявольський обман і спокуси. Шосте відсутність бюджету. Не буду тут глибоко зупинятись. У нас було прекрасне вчення на лідерському семінарі. Але це теж проблема, безлад у фінансах. Недавно чув, може, ви теж чули, що буде, якщо багатому подарувати тисячу доларів і бідному тисячу доларів подарувати. Багатий стане багатшим на тисячу доларів, а бідний піде і купить собі 13 айфон. А тут не всі сміються. Ну, вибачте, вибачте, то вже, то вже як є. Але останнє, на чому я хотів би зупинитись детальніше, і це останній пункт моєї проповіді, сьомий, хоча б реально розкритий, третій це зневіра. І це теж така зброя диявола, така спокуса, якою він по нам б'є, і приводить нас до пасивності, апатії, розчарування, зневіра, у мене вже нічого не вийде. Я, можливо, пробував, у мене не вийшло. Я набив гулі, в мене опускаються руки. Я не знаю, чи ви в курсі про таких істот живих, які називаються Омари. Покажіть, будь ласка, Омара на екрані. Ну, наче рак, але з великими клешнями такий більший рак. Зараз, правда, більше говорить не про Омарів, а про кальмарів для тих, хто в темі. Але це окрема історія, можливо, для третього потоку. Ми з вами про Омарів скажемо. Омари ще їх називають лобстери. Не путати з жлобстерами. Лобстери або Омари. Я не знав, я недавно читав одну книгу, і там описано, що виявляється, омари, коли живуть на екологічному дні, вони часто воюють між собою за територію, б'ються між собою і махають клешнями один з одним. І якщо якийсь Омар програє цей двобій, то він ламається психологічно настільки, що після цього не може відновитися і знову завоювати собі місце. І він опускає руки, тобі ж клешні, і впадає в депресію. І від цієї депресії у них міняється хімічний склад мозку. Це вже для мене стало новинкою. Я не знав, що в них є мозок, а він є, оказується. Но старий мозок майже повністю відмирає нервова тканина, утворюється новий мозок, мозок того, хто зазнав поразку. Російський мозк проігравшого. І він далі ховається десь за камінці, боїться вилазити, йому вже нічого в житті не мило, впадає в Омарську депресію, і, і сидить у ній і себе жаліє. Я подивився, думаю, тю. Так я таких людей пару десятків знаю. Вони попробували, в них не вийшло, і вони перейшли в режим обіжаного Омара. Знаєте, друзі, було б дуже смішно, якби не було так гірко. І Я коли почав про це думати, я думаю, Господи, як цим людям допомогти? І Бог дав мені одне місце писання на перший погляд, воно ніяк не стосується того, про що ми сьогодні говоримо. Але ви зараз побачите відкриття. Покажіть, будь ласка, на екрані суддів 20, 15, 16. Того ж дня веніамінці нарахували з усіх своїх міст 26 тисяч чоловіків, озброєних мечами, крім мешканців Гіви, серед яких було нараховано ще 700 добірних чоловіків воїнів. З усього цього війська виявилося 700 добірних мужів, які були лівшами, проте кожен з них влучав камінцем, випущеним з пращі, у волосину і не хибив. Я подумав лівші? Ну, завжди читав цей текст, думав. Ну, лівші та й лівші. У нас, до речі, є, є правші, а є лівші. Є лівші в цьому залі. От є в нас там. О, а ви знаєте, що по-українськи лівша означає шульга, таке слово. Я не знав. Ну, але я буду казати, правша, лівша так звичніше для вуха. От лівша. Я так думав, що вони такими народились. Недавно зустрів один дуже цікавий коментар. І один із дослідників каже так, що дуже ймовірно, не візьму сказати 100%, але дуже ймовірно, що ці люди народилися лівшами. Але у ті часи, у давнину на близькому сході, була така практика: якщо ти когось поневолював або завойовував, то ти мав, так, щоб утвердити цю перемогу, завдати цьому племені шкоду, часто вибравши символічну кількість людей, їх травмувати, покалічити, щоб потім всі пам'ятали, подивилися на цих калік і всі пам'ятали, що ти їм зробив. Може, ви пам'ятаєте, на початку книги суддів там описується цар, який відрубував пальці на руках і ногах, праві, праві, е, великі пальці. Потім вже в книзі царів описується, що один там володар він хотів завоювати Іавіз е, е, Галаадський і сказав: Я вам всім повибиваю праве око, коли вас завоюю. Одним словом, була така практика, і сама цифра 700, що це була кругла цифра, показує, що це ймовірно. І тим більше тут є такий нюанс. Веніамін, коліно Веніаміна, це було коліно Веніаміна, по єврейськи беноні означає син моєї правої руки. І тому дослідники деякі вважають, що могло бути, що ці люди були правшами, але коли була війна і вони зазнали поразки, їм пошкодили праві руки, чи відрубали пальці, чи якось іншим способом покалічили, і вони стали лівшами вимушено. І якщо це так, друзі, вловіть тоді думку. Якщо це так, тоді уявіть, наскільки ці люди. Мали всередині себе завзяття, що вони сказали, «Да, ми не можемо тепер правою рукою працювати, ми не можемо тепер правою рукою воювати, але у нас залишилася ліва рука. І вони навчились лівою рукою кидати справжній камінь так, щоб, звісно, не перебивати волосину. Це наскільки треба було внутрішньо мати завзяття? І я отримав тут відкриття, я хочу сьогодні сказати його тим, хто, можливо, проходить щось подібне. Ви переживаєте синдром Омара, вам здається, що вже нічого не вийде. Ви пробували, ви зазнали поразку. У вас є якісь сліди, можливо, на серці, на тілі, на душі, оці, оці травми від того, що ви зазнали поразку. Ви, вам здається, що вже не, не буде успіху, що ви вже не прорветеся. Я хочу вам сьогодні, друзі, сказати: з Господом немає нічого неможливого. І, можливо, в тебе є щось травмоване, але в тебе осталась ліва рука. Не здавайся, Бог може використати твою не тільки праву, але й ліву руку. Бог може використати ту сферу, про яку ти зараз не думаєш. Ніколи не буває такого, щоб диявол переміг у всьому. Якщо він десь тебе травмував, поранив, лишається сфера, в якій Бог може використати і благословити. Розкажу вам останній приклад, і ми будемо йти до молитви. Знаєте, буквально на цьому тижні на домашній групі пасторській я спілкувався зі служителями і задав їм питання: поділіться якимось фінансовим уроком, який Бог дав вам у вашому житті. Почали розказувати різні історії. І от е, одна наша сестра, сестра Віра Глущенко, розказала історію свого життя про ту частину, яку я не знав. Я знав віру, як завжди, таку енергійну. Я навіть кажу її часом Віра, пожалій себе, того, що коли Христос прийде, то чи знайде він віру на землі? Знаєте, буквально! Кажу, що... Якщо... Христос прийде, Він має тебе знайти, трошечки збавляй обороти, трошки шкодуй себе. Але вона така дуже-дуже завзята. І вона розказує свою історію. 30 років назад, у 90-х, вона каже, я покаялась і прийшла до Бога з величезною фінансовою проблемою. І я прийшла до Бога, каже, якщо чесно, з корисливих мотивів. Просто щоб він мені поміг. І в мене всі молитви мої були, Господи, поможи. Була... Ситуація така була: був бізнес, їхній бізнес почали кошмарити. У ну, 90-х ви розумієте, що це означало? Всі, з усіх сторін, в тому числі і державні органи були задіяні, накладали штраф за штрафом, штраф за, штраф, за штрафом. В результаті вони попали, втративши бізнес в борги 120 тисяч доларів у 90-х роках, в районному центрі, щоб ви розуміли ступінь проблеми. І вона каже: я в цьому стані прийшла до Бога. каже, Спочатку думала не віддавати, ну, якби, а остальні а подождуть. Потім зрозуміла неправильно. І думаю, а як же ж вибратися? І тут накльовується можливість. Родичі з Америки запрошують, приїжджай до нас. І вона думає, ну поїду на якийсь час, зароблю гроші, вже дали документи, все. І каже, відчуваю неправильно. Я веду домашню групу. Тоді вже була лідером домашньої групи. Я служу цим людям, як я їх покину. Я каже, відчуваю, що неправильно У мене, каже, є знайомі, якими я про Христа свідкують, з ними треба постійно працювати, спілкуватися. Я їх зараз покину, і потім, хто знає, чи я з ними відновлю відносини, щоб їм говорити про Ісуса, коли вернуся. І вона каже, я зрозуміла, неправильно. Порвала ці всі документи, в серці прийшов мир, але 120 тисячів боргу осталося. І от вона в цій ситуації почала казати, Господи, у нас з тобою проблеми. Знаєте, як у нас знову ж таки відступлення на секунду буквально, але нас приїжджали наші ромські браття з Закарпаття, з церков ромських, або простіше, по-народному кажучи, циганських, і вони розказували стільки цікавих історій. Він каже, покаявся один циган. Ну як покаявся? Прийшов в церкву, но, ну вже в церкві, но ще одної ногою там. І, і йому розказали, що ти покаявся, що тебе Ісус простив, що Він тепер переживав в твоєму серці. Через тиждень він вкрав щось, попався. Він попався і каже: Ісус, той, що живе в моєму серці, ми з тобою попалися. У нас з тобою проблеми. І от сестра Віра говорить, каже, Ісус, у нас з тобою проблеми. І Бог дає їй одне просте відкриття пирожки. От їй була ліва рука. Я кажу, я їй кажу, Віра, а що ти, повар? Каже, ні, ну як люба жінка, пече пирожки. Вони починають з чоловіком пекти пирожки, продавати на базарі. Чай, кофе, пирожки, чай, кофе, пирожки. Починають пекти. Вроді би, 30 копійок йшло на, на собівартість, і за 50 вони продавали. Це не трапилось швидко. Вони обійшли всіх, кому були винні. Зі всіма договорили, що будуть розраховуватись 10 доларів в місяць, 20 доларів в місяць. І за 8 років на пирожках. 96 по 2004, 98 по 2004 чи 6-го, ну, можливо, переплутав щось. Але за досить тривалий час, ну на пирожках вони розрахувалися повністю з усіма боргами. І з ями, з якої, здавалося, не було виходу. І тут я злякався, думаю, розкажу цю історію, і завтра вся церква побіжить пекти пирожки. Ні, друзі, це не ваша ліва рука. Ваша ліва рука може бути щось друге. Але дуже важливо зрозуміти, а що я можу, а що я вмію. Господь ніколи не залишить нас без допомоги. Давайте ми встанемо перед ним. Ви знаєте, сьогодні наша проповідь називалась «Вийти звідси розбійник. І ми зараз будемо молитися, щоб оці розбійники, які обкрадають наше життя, матеріально обкрадають. Але те, що обкрадається матеріально, воно стосується і нашої душі, краде мир, спокій, зароджується страх, переживання. Те, що стосується душі, впливає на дух, приходить розчарування і в Бозі часом. Приходять різні думки неправильні. Так от, я сьогодні хотів би, щоб ми протестали сьогодні в молитві всім цим розбійникам. Колись Христос розказав притчу про доброго самарянина, він сказав, що шов один чоловік з дороги з Єрусалиму в Єрихон і розбійникам попався. Вони його обікрали, побили, понівечили його, кинули на край дороги. І добрий самарянин, один із значень цього образу, сам Ісус Христос, так поступає. Він проходив, підняв, обмив, послужив, дав можливість восстановитися. І я подумав, коли цей самарянин опускався на коліна біля цього нещасного, той же був в пилюці, самарянин міг вимаститися. Коли він опускався і піднімав його на свого ослика, той же був скривавлений, самарянин міг кров цього нещасного, його біль перенести на себе, міг одежі свої забруднити. Але я вам скажу саме такий Ісус, друзі, і ми до нього зараз будемо молитися. Він не гнушається нашого болю, наших ран, наших невдач. Він опускається до нас. І він прийшов на цю грішну землю дві тисячі років назад, спустився до нас, помер на Христі за наші гріхи. Ото, як Самарянин піднімав і пилюка пораненого, і кров пораненого падала на нього. Так само Христос він торкнувся нас, і наш гріх, наші беззаконня, наші невдачі, наші помилки взяв на себе. Біль наш взяв. Проблеми наші взяв, нещастя наші взяв, немочі наші взяв. Такий Ісус. Ну, давайте, я так би хотів, щоб ми сьогодні спочатку поглянули на Його Хрест і зрозуміли, що Він настільки любить нас, що ось ціна за наше спасіння, за наше визволення, за життя і життя з подостатком, і подивившись на Хрест Ісуса, на Його страждання і Його перемогу над всім, що Він поніс там. Ми сьогодні помолилися до Нього, а потім іменем Ісуса Христа, на підставі звершеного на хресті, протистали всяким розбійникам, які грабують наше життя. Ми молимося до Тебе, наш Ісус, ми кличемо до Тебе, наш Господь. Господь, ми звертаємося до тебе, бо знаємо, що Ти сильно любиш нас. Ми знаємо, що ми небайдужі тобі. Ми знаємо, що ти так любиш, що Ти схилився до нас. Ти обняв нас, упавши, грішних, пограбованих, нещасних, щоб дати нам життя і життя з подостатком. Диявол краде, але ти відновлюєш. Диявол руйнує, але ти відбудовуєш. Диявол нищить, але ти підіймаєш. І це є добра новина про Твою любов. Ісус, Господь наш, ми кличемо сьогодні до Тебе. Дякуємо тобі, що на Христі ти поніс усе і гріх, і нещастя, і невдачі, і прокляття все було забрано туди. Дякуємо Тобі за твою милість, за твою любов. І сьогодні, Господь, во ім'я Твоє святе ми просимо, дай нам прийнявши це усвідомлення, наскільки ти сильно нас любиш, наскільки ти сильно нами дорожиш. Во ім'я Твоє святе протистати всім диявольським задумам. Во ім'я Ісуса ми сьогодні повеливаємо всякий дух, який нас ограбує. Забирайся, Нашого життя, дух момони, забирайся геть з нашого життя. Дух бажання розбагатіти, дух суєти, забирайся геть з нашого життя. Всякі духи заздрощі в ліні, безпорядку, геть з нашого життя. Сьогодні Господь, ми проголошуємо віру замість невірства, невірство, сумніви, розчарування, геть з нашого життя. Ми віримо в Ісусі Христі, ми благословені з Ісусом Христом, ми все пройдемо. З Ісусом Христом, ми піднімемо очі до неба. З Ісусом Христом, ми вийдемо благословенними, ми віримо в це, Господь. Ми сьогодні стоїмо на цьому, і ми довіряємося тобі, наш Бог і наш батько, знаючи, що тобі не байдуже, і ти нам співпереживаєш. Тому сьогодні, Господь, цю молитву віддаємо тобі, а від тебе приймаємо мудрість, а від тебе приймаємо мир, а від тебе приймаємо спокій і впевненість, що з тобою ми все пройдемо. Дякуємо тобі, наш Господь. Дякуємо тобі, наш Бог, дякуємо тобі, наш Спаситель. І, друзі, я також хотів би сьогодні помолитися за тих людей, які, можливо, прийшли до нас сьогодні перший раз. Або, можливо, ви не перший раз у нашій церкві, але ви ще жодного разу не каялись перед Богом у своїх гріхах, не приходили для такої молитви сюди наперед. А можливо, ви вже каялись, приходили, але ви відступали від Бога. Я хочу, щоб ви знали, Бог настільки сильно вас любить, що Він віддав за нас, за кожного з нас, свого Сина Ісуса Христа. І Ісус хоче сьогодні щоб ми могли просто прийти до нього і отримати прощення всіх наших гріхів. Якщо сьогодні ви б хотіли покаятись, вам набридло самим боротися, вам набридло самим борсатися, і ви б хотіли сказати, Ісус, прости мене, прийми мене як своє дитя. Я хотів би за вас помолитись, де б ви зараз не були в цьому залі. пройдіть, будь ласка, сюди наперед, ми помолимося з вами і помолимося за вас. Якщо ви на балконі, залиште, будь ласка, балкон, спустіться, будь ласка, сюди. Можливо, ви під балконами, поспішіть з під балконів, можливо, ви внизу зараз, в нижньому залі мене, слухаєте, піднімайтеся нагору. Вітаємо вас оплесками, вітаємо вас оплесками. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, я кличу вас не до себе, бо я не можу прощати гріхи. Я кличу вас навіть не в церкву, бо церква це просто місце, де ми всі разом пізнаємо Господа. В яку церкву ходити, буде ваш вибір, ваше рішення. Але я кличу вас до Ісуса, який сьогодні прощає, приймає, відновлює, зціляє те, що поранив і обікрав диявол, до Ісуса, який дає життя і життя з подостатком. Проходять люди. Давайте ми будемо ще аплодувати, друзі. Давайте ми будемо підтримувати їх. Ідіть до Ісуса. До Спасителя нашого, до Господа нашого, до єдиного, хто так сильно любить, до єдиного, хто може прийняти, до єдиного, хто може простити, до єдиного, хто може обновити. Тільки Ісус, друзі, тільки Ісус. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Ми вже будемо мати молитву, але, можливо, ви ще в процесі, ви ще йдете. Поспішіть. Ми, ми ще буквально трошечки почекаємо, і навіть під час молитви самої можна буде проходити, і щоб звернутися до Христа з молитвою покаяння. Друзі, хто проходить, приєднуйтеся. Давайте ми. Закримо зараз свої очі, просто щоб нас нічого не відволікало, повторіть ці слова разом зі мною, скажіть, будь ласка, Небесний Отець, якаюся в своїх гріхах, і я прошу, прости мене, очисти моє серце, зміни моє життя, я приймаю тебе як свого Господа і свого Спасителя. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми благословляємо цих дорогоцінних людей. Ми дякуємо тобі за кожного, чого серця ти торкаєшся сьогодні, і віримо, що ти поведеш, наставиш, направиш і благословиш їх. Ми їх сьогодні благословляємо, благословляємо. Благословляємо. Друзі, для нас сьогодні честь і радість, що ви покаялися, звернулись до Бога в цій молитві. Але про подальші кроки ми б хотіли вам розказати буквально зараз, розказати вам, як далі йти за Богом, зробити вам приємні подаруночки. І так урочисто хотіли б провести вас зараз в центральне фоє під наші оплоски. Якщо вас не важко, пройдіть, будь ласка, туди, там з вами познайомляться, зроблять вам подаруночки, Привітають вас, проходьте, будь ласка, хай Бог благословить. Давайте ми привітаємо і цими оплесками підтримуємо тих, хто покаю. a second